У Новодністровську відкрили сенсорну ігрову кімнату для дітей. Новий простір для ігор та занять з'явився у Новодністровську. Спеціальну кімнату облаштували благодійники організації «СОС Дитячі містечка», яка працює в Україні з 2003 року. До свого 20-річчя планують відкрити 20 просторів по усій країні. Ми передаємо все це як благодійну допомогу громаді Новодністровській, а забезпечувати діяльність цієї кімнати будуть фахівці Центру надання соціальних послуг. Наразі тут займаються діти з інклюзією, які перебувають в денному центрі перебування, але кімнату також зможуть відвідувати всі громадяни, які проживають в місті Новодністровськ, як вимушено переміщені особи, так і діти вразливих категорій у складних життєвих обставинах або з багатодітних сімей, з прийомних родин, з дитячих будинків сімейного типу. Важливою умовою для відкриття була наявність вільного приміщення. Місцева влада Новодністровська провела ремонт у кімнаті, а благодійники облаштували її необхідними ігровими зонами. Тут діти будуть не лише розважатися, а й відвідувати заняття з різними спеціалістами. Є в нашому місті набагато більше діток з інвалідністю, десь 42, здається, але всі в різні категорії, і тому хтось відвідує наше відділення, хтось ні, хтось відвідує школи, садочки, тобто залежить від бажання і батьків також. Дуже раді, що в нас тепер є така кімната, для діток це дає їм можливість розвиватися більше, проводити свій час активніше, веселіше, яскравіше. Це вже друга кімната, яку відкрили у Чернівецькій області. Першу нещодавно презентували у Вижниці. Вартість однієї – понад 300 тисяч гривень. Проєкт вдалося реалізувати завдяки співпраці благодійників та ОВА. Посадовці зазначають, такі кімнати мають працювати насамперед у віддалених містах. Коли визначали місця для відкриття цих центрів, в першу чергу дивилися, що оптимально відкрити їх, де розташовані центри надання соціальних послуг. Адже тут є укомплектований штат, відповідно, з дітками, є кому проводити час, і кімната не просто створюється, а вона дійсно дозволяє діткам почувати себе комфортно і дозволяє адаптуватися легше в суспільстві. Аналогічні простори від організації «СОС Дитячі містечка» уже успішно функціонують у Чернівцях. У червні благодійники також планують запустити черговий проєкт підтримки дітей у громадах області. Генрієта Беух, Олена Крячко та Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал «Сі4».